Сьогодні в мене суп із сочевиці або суп здоров'я. Як бачите, ложу подріблену цибулю, моркву. Морква у мене заморожена. Беру уже помиту двох сортів сочевицю – зелену і червону. Варю, додаю сіль за смаком, додаю цесії за смаком. Збиваю блендером, вийшов у мене такий суп. Ложу ложку сметани, наливаю супчика, дуже приємний аромат. Заправляю зеленню, петрушка і приємного смаку!